Збираємо домашній NAS дуже дешево у домашніх умовах, скажімо так. І знаєте що? Це дуже маленька, класна коробочка на Intel і на Zima OS. А це дуже крута операційна система, яка, по суті, є докером, і там є все, що, наприклад, є у інших операційних системах для нас серверів, наприклад, у Synology. І дехто скаже, а як же ж там Xpinology? Так, це звучить як Xpinology, це Synology Experience Project, який русаки чомусь називають Chronology. Ну, русаки, вони усі такі. Які русаки, такі операційні системи. А тут ми з вами візьмемо дуже стару плату на Intel N100, вона розпаяна, я зараз її покажу, і знайшов корпус на OLX, і пам'ять на OLX. І в мене там живуть боти для Телеграму, і ще там живуть в мене мультимедійний сервер, торрент-качалка, і я це все зробив дуже-дуже швидко. І на відміну від якихось там операційних систем, тут практично не потрібно налаштовувати, бо Zima OS – це дуже інтуїтивно зрозуміла операційна система. А головне, що ви отримаєте крутий NAS за дуже малі гроші. Тож зараз ми з вами підписуємось, натискаємо дзвоник, посилання на компоненти опису під цим відео, на можливі компоненти, які можу пропонувати чи радити. А ми йдемо з вами, збираємо, а потім встановлюємо саму Zima OS. Для того, щоб зібрати свій NAS-сервер, я обрав ось таку плату. Я знайшов старий офісний комп'ютер, старий якийсь слабкий GTL 400 Вт, він нам такий не потрібен. І це в нас плата Asus Prime N100D4. Давайте я відразу достану пам'ять і покажу, на чому вона працювала. Я ще відключу. Prime N100D4. Prime N100D. Вона працювала на 4-гіговому варіанті, хоча для Zima OS і 4 ГБ буде нормально, ми докупили 16 ГБ DDR4 пам'яті. Це класно буде, бо мені розгортати боти. Також, так як ця плата має усього один ось такий SATA 3 порт, але в нас є X1 ось такий PCI Express. В мене є отакі перехідники, також можу порадити, можете купити. Є ось такі перехідники X1 на NVMe PCI Express. Їх можна взяти, це NVMe Pro, їх можна взяти на 2, на 3, на 4, бо Zima OS підтримує скільки? Правильно, 36 ГБ. Ну і звісно, я не буду використовувати, бо мені для ботів, хоча в мене такий є. Я хочу туди через X1 відеокарту для локальної моделі штучного інтелекту втиснути. І тут є ще в нас підтримка NVMe диска прямо на платі. Тобто NVMe плюс SATA контролер, плюс можемо тут SATA розгорнути, чи можемо NVMe розгорнути для того, щоб підіймати рейд. Тобто він підходить. Тепер далі. В нас, так як тут корпус фігня і 400 Вт ніхто ганяти не буде для серверу, я знайшов в нас на OLX ось такий старий, це мікро ITX, це міні ITX. Міні ITX ось такий в нас корпус з блоком живлення на 120 Вт. Дуже прикольна річ, тому що вам фактично нічого не потрібно. При тому, що ця плата, в принципі, підтримує і відновлення живлення при подачі живлення. Тобто, якщо зникло світло і потім увімкнулось, наш сервер буде стартувати. Давайте вже збирати. Перший запуск пройшов вдало. Ми бачимо, 16 ГБ наші піднялись, Intel N100, і я відразу кажу, для чого N100 нам підходить. N100 підходить для Zima OS дуже класно, бо ми ж будемо там підіймати наші мультимедійні сервери по типу Jellyfin, можливо, Plexa, для апаратного енкодування, декодування і енкодування, звісно, для обробки відео прямо на проці. А в ньому відеопроцесор Unit саме підтримує це апаратне енкодування на люту, тобто можна 4К енкодувати
кодувати наприклад, у Full HD, у 720p дуже класно, якщо ви переглядаєте на якомусь своєму мобільному пристрої, десь у дорозі, де у вас слабкий трафік. Далі, нам потрібно встановити таку цікаву опцію. Відразу кажу, для кожного виробника материнських плат, для кожного біосу вона може бути різна, але шукаємо APM-конфігурацію чи щось по типу Restore AC Power Loss. Якщо вимкнулось, то воно повинно, якщо вимкнули світло, то при подачі світла воно повинно у вас вмикатись автоматично. Що пристартувала ваш оцей, у нас сервер, звісно. Стартанув класно, ви побачили там відразу, зараз попереджаю коментаторів, які напишуть, ти не під'єднав HDD LED і SV LED, а я їх не під'єднав навмисно, бо я не люблю, коли щось уночі в мене блимає в оселі. Бо він дуже тихий, він малий, на цьому корпусі дуже ідеально, воно маленьке, я його закинув під стіл і все, і воно не блимає, бо в мене є мікстіл 3588E, от там, де в мене світломузика уночі, матір Божа. Ага. Просто капець. І все. А цей не буде блимати, немає в нього навіть такої опції. Все. Давайте так. Що нам потрібно далі? Як нам встановити ZimaOS? Вам клавіатура і миша не знадобиться зовсім. Принаймні, перший раз, коли ви BIOS налаштували. Тепер далі. Ви переходите в Google, вбиваєте Download ZimaOS, чи в опису під цим відео буде посилання. І тут в нас є download. Ми нажимаємо download, він закачує для вас, в принципі, вже інсталер, який є, але його потрібно записати. Записати на флешку. Вам знадобиться флешка. Флешка потрібна невеличка, там усього-навсього 1,5 гігабайти того, скажімо так, ZimaOS. Йдемо Install Guide. Також посилання є у опису під цим відео. І якщо ви не розумієтесь на цьому, то, вибачте, вам потрібно, хоча б щось розумітись на комп'ютерах, бо Install Guide потрібно прочитати. Вам потрібно буде Balena Etcher, це такий, натискаєте тут, він також є. Це такий інструмент, ось він в мене вже закачаний, запускається. Обираємо файл, який ви закачали саме на ZimaOS. Давайте обираємо файл, Flash from File. ZimaOS. Обираємо флешку, я її вже вставив, в мене 32-гігова, і потім натискаємо флеш. І вам залишається лише перезавантажитись із самої флешки. Подивіться на сам процес встановлення, я не буду навіть його показувати. Одна кнопка Install ZimaOS і друга кнопка підтвердити жорсткий диск, на який встановлювати. Все! Воно встановилось, окей, воно перезавантажується у ZimaOS. У вас, якщо ви під'єднаєте HDMI, то у вас буде ось така штукенція, ось така картинка через HDMI, де буде написано IP-адресу, за яким він доступен. А вже далі ми з вами після встановлення вже потім розберемося, як можна під'єднати його до всіх клієнтів і всього іншого. Давайте зараз я встановлю і повернусь. Ну і що ми отримали? Отримали з вами ось такий клієнт, де ми можемо бачити, він зараз вже встановлений в мене вдома. І він на Remote Access, ви можете перейти у дашборд і керувати їм. Окрім цього, є мобільний клієнт. Мобільний клієнт, він такий самий, як тут, просто у мобільному форматі, через додаток. Але як це все просто робиться? Для того, щоб мені на віддаленому комп'ютері під'єднати диски, от просто у свої мережеві диски, як звичайний диск мого комп'ютера, ви просто обираєте, які диски під'єднати, ось так, натиснули Save, і у вас усе під'єднано прямо у моєму комп'ютері на віддаленому у домашньому комп'ютері. Тобто вам не потрібно там прописувати порти, прокидувати щось. Сама по собі ZimaOS дозволяє це зробити через свої фірмові додатки. Ми бачимо інтерфейс. На жаль, української мови немає, тому можете поставити собі англійську чи російську, тут вже як є, італіянську, норвезьку, китайську, не знаю, на жаль, немає. Вони взяли 11 чи 13 основних мов світу і просто зробили для них. Якщо хочете, пишіть, вони будуть додавати. Просто користувачів не популяризовано в Україні. Тепер далі. Ми ж маємо з вами головний екран. По суті, це докер з графічним інтерфейсом. Окремо я собі поставив портейнер, і у моєму варіанті використання в мене на цьому сервері пасуться мої 3 боти, мої Telegram-боти, один YouTube-бот, пасеться Matrix TorServe, якщо ви знаєте, що це таке, ви зрозумієте, і вже там моя медіатека через Jellyfin. У мене, бачите, медіатека, якщо натиснути, можемо переглядати фільми у браузері, на ТВ-боксах, на смарт-телевізорах.
Ось, будь ласка, фільм ідей. Саме цікаве це те, що він вміє, сам про собі процесор Intel N100, декодувати графічно. При тому, що якщо ви робите якісь збірки, то Jellyfin, наприклад, чи Plex, в нас є, ну, давай, от я покажу вам, в нас є підтримка тут NVIDIA, багато додатків використовує NVIDIA. Якщо ви вирішили зробити якусь круту збірку, то дивіться, в нас є Olama NVIDIA. Це означає, що на такій операційній системі ви можете підняти офіційно Olama NVIDIA GPU і піднімати, наприклад, якісь моделі штучного інтелекту через Olamу, використовуючи саме NVIDIA GPU. Qwen і подібні. Тобто нема питань. Потім є MB NVIDIA, Jellyfin і навіть Plex NVIDIA з апаратним декодуванням через NVIDIA GPU. При тому, що є і DeepSeek в нас можна поставити з підтримкою NVIDIA GPU. Далі, у нас на AMD є підтримка, також є Olama на AMD підтримці, і просто на CPU є підтримка того ж Olama. Якщо у вас якийсь багатопоточний Threadripper, ви зможете це зробити. Є App Store, зараз в мене додатків у App Store 847 додатків, але відразу кажу, було базово 400 з чимось, я додавав репозиторії ось таким чином, і репозиторії я поклав у опису під цим відео саме для Zima Board. Є Home Assistant, в мене стоїть Transmission, як ми бачите, не буду озвучувати для чого, просто стоїть для ознайомлення, скажімо так. Ми можемо керувати через Tailscale, і тут пішло-поїхало. Починаючи з онлайн-емуляторів ретро-ігор, які будуть працювати на цьому сервері, продовжуючи WordPress, повноцінним веб-хостингом, ну і, звісно, повними мультимедійними можливостями. До речі, OpenClaw можна сюди встановити персональний помічник, але, ну, ви ж розумієте, що для OpenClaw потрібні там рішення трохи інші, апаратні. І все це закінчується, там, наприклад, відеоспостереженням. Можна підіймати, ну, в мене фрегат НВР піднятий, я ще не додавав IP-камери. Купуйте звичайні IP-камери, і він може працювати зі звичайними IP-камерами через фрегат VPN. Він може працювати у базовому варіанті, якщо там, ну, я казав про Zima Plus, якщо ви не купите Zima Plus, то ви зможете користуватись лише 4 дисками. До речі, внутрішній диск не йде в урахування, тобто ви можете під'єднати 4 диска, окрім системного. Ви можете створювати лише 3 мембера, додаткових користувача, а з Zima OS Plus ви можете додатково отримати Thunderbolt підтримку, Developer Mode, безлімітні диски, безлімітні мембери і ще деякі фішки ядра. А тепер далі. Відразу кажу, що додаток, те, що там написано, додаток працює без Zima OS Plus. От, будь ласка, Zima OS, в мене є додаток на мобільному. Ось в мене Zima, я можу зайти і керувати. Саме цікаве, що тут у мобільному додатку ви навіть можете відкривати усі ті додатки, які є тут. Воно буде їх вивалювати в інтерфейс. У цьому вся сутність самого докера з графічним інтерфейсом. По суті, він керується через якісь веб-вікна, через веб-інтерфейси. І ви можете це все реалізувати. Що підтримується по дискам? RAID 0, RAID 1, RAID 5, GBOID, будь ласка, налаштовуйте. І я тут що? Я тут бекаплю свої проекти. В мене є 3 боти. Є 2 бота, один аліекспресний, інший телеграмний. І ось, будь ласка, YouTube Review Bot, це також мій бот. І він спокійно тягне, я сюди буду встановлювати до 10 ботів, буду загоняти. Є віртуальні машини, тобто ми можемо працювати для відладки, наприклад, встановлювати сюди віртуальні машини, але для цього збірки потрібні. Стосовно бекапу. Бекап просто шикарний. В мене тут є задачі бекапу моїх ботів. Ви можете, до речі, бекапити на Google диск. Тут, бачите, мій Google диск під'єднаний. Окрім того, що в мене в системі лише 2 диски, я поставив системний і зовнішній 1 на 2 терабайта, просто для медіа. Там нічого такого цікавого в нас не зберігається. В мене буде бекап на зовнішній диск на другий, і плюс в мене ось бекап сюди йде на боти. Він просто-напросто буде бекапити зразу на Google Drive без зайвих питань. Це дуже зручно, при тому, що ви можете встановити сюди браузери, ви можете встановити сюди все, що захочете, внутрішні браузери. А саме цікаве, що коли починаєш занурюватись у тему конкретно Zima OS і докера, ти розумієш, що це чистий докер, просто, от, бачите, базовий. Базовий докер, коли це база і він не надстраюється. Наприклад, докер можна поставити на винді, але він буде працювати у середі винді і з втратою, наприклад, своєї потужності. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, докер на винді на потужному компі і докер на Intel N100, то я оберу Intel N100.
Також тут можна встановлювати будь-що. От ви просто знайдіть інформацію, що можна поставити. Додатків близько 1000. Для розробників ідеально, він для Python ідеально, для Java ідеально. В мене тут багато контейнерів, які я роблю і буду робити, саме використовуючи як хостинг ZimaOS і як середу для проживання, скажімо так. Тож раджу безліч варіантів використання. Це один з моїх варіантів. Ви пишіть свої варіанти складання, скажімо так, серверів, як ви їх робите, що ви ставите, які операційні системи. Дуже-дуже цікаво. З вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.